Вулицю комунарів асфальтують. Тут уже закріпили нові бордюри та укатали перший вирівнювальний шар. З дня на день донецькі фахівці планують завершити асфальтування ділянки від перехрестя Чубаря і до 8-ї школи. На початку вулиці встановили додаткові водоприймальні в колодязі. Вартість робіт – близько 300 гривень за квадратний метр разом із бордюрами. Якість робіт контролюють. Гарантія – до 5 років. Технадзор у нас «Славукс» наш веде. Значить, поки к качі замечаний нет, но если в процессе они, естественно, конечно, возникают, то есть подрядчик устраняет и все это под четким надзором, что со стороны ЖКХ, а также со стороны Славукса. У перспективі планують полагодити асфальт та замінити бордюри до перехрестя з вулицею Свободи. Натомість це лише локальна перемога. За словами мера Нелі Штепи, ремонту потребують сотні міських доріг. 268 дорог, які необхідно сьогодні зробити капітальний ремонт. 320 дорог взагалі ніколи не було заасфальтовано. І ми сьогодні робимо ті дороги, які не були зроблені. Сложно, тяжело, але ми їх будемо робити.